Людмила Журбей не ходить вже 15 років. Ревматоїдний поліартрит вразив суглоби пальців і кістей рук та ніг. І тому інвалідний візок, який привезли волонтери громадського об'єднання «Самопоміч», був найкращим подарунком для жінки, яка вже 3 роки не виходить на свіже повітря. Які зараз ваші відчуття на вулиці? Дуже добре, аж голова закрутилася. Дуже добре на вулиці. Хоч би якось частіше виїжджати, щоб побачити цей білий світ. Побачити цю зелену траву, да? Чи кота, чи собаку побачити, да? Щоб більше було спілкування. Громадське об'єднання «Самопоміч» у Житомирі допомагає Людмилі Олексіївні вже 3 місяці. Ми взяли під опіку Людмилу Олексіївну. Вже 3 місяці ми її опікуємося. Сьогодні ми її привезли, нового візка подарували. А взагалі тепер ми дійшли до того, що ми будемо наймати сиділку, яка буде просто 24 години на добу за нею доглядати. І вода потрібна, і поїсти потрібно, і прийти. І сьогодні вийшла на вулицю. Ну, ви чуєте, що каже Людмила Олексіївна. Це взагалі дуже зворушливо. Ми будемо прикладати максимум зусиль, просто щоб людина продовжити людині життя і покращити його. Принаймні настільки, наскільки ми зможемо це зробити. Соціальний проект громадського об'єднання «Самопоміч. Здорове місто» приділяє увагу не тільки самотнім хворим людям, а й дітям та дорослим з фізичними вадами здоров'я. Йога – це панацея від усіх проблем, як фізичних, так і психологічних. Це інструмент для розвитку, стверджує тренер з йоги Наталія Матвійчук. Це дітки особливі і отримую тут від них масу позитивних емоцій і віжу результат, і їх благодарність, це мене ще більше вдохновляє. Йогою ніколи не займалася, не цікавилася, а коли запросили, вирішила, просто люблю пробувати все нове, щось цікаве. Енергетично дуже добре себе відчуваю, дуже так спокійно, якийсь нервовий стан якийсь кращий. Саме головне – адаптувати цих дітей до життя, покращити їм стан здоров'я, говорить лідер громадського об'єднання «Самопоміч» Наталія Чиж. Ми будемо розширяти коло дітей, людей, дорослих, які сюди приходять. У нас є сліпі дівчата з вадами зору, у нас є дітки-аутисти, у нас є різні діти. І вони всі тут об'єднуються. Вони приходять і з мамами, і самі один одного приводять. Всіх запрошуємо, будь ласка, приходьте, і здорові люди, приходьте, і у кого є якісь вади, приходьте. Заняття з йоги проходять у Свято-Михайлівському кафедральному соборі в приміщенні недільної школи в понеділок та в середу о 13:30. Попередній запис по телефону 470301.